Сьогодні Евеліна не може стримати емоцій, адже цей день – один з найважливіших у її житті. День випуску зі школи, початок дорослого життя та підкорення нових горизонтів чекають на випускників попереду. Випускний – це одна із найголовніших подій в житті кожної людини. І особисто я чекала цей день 11 років. І ось коли він настав, я навіть не знаю, які емоції мене переповнюють всередині. Вроді я і рада, що я закінчила вже школу, нарешті йду в доросле життя. Але все рівно хочеться плакати, сумувати, тому що я прощаюся з дитинством безтурботним і вступаю в доросле життя. Вручення атестатів у Мукачівській ЗОШ І-ІІІ ступенів номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка почалося із напутнього слова директора закладу. У Олександра Довженка гарні слова. Він інколи життя порівнював із кораблем. І він говорив про те, що корабль пропливаючи, він здатний по собі залишити хвилі великі. Але інколи ці хвилі одираються об брили чи піщаний берег і сходять на нівець. І тому дуже важливо за собою залишити гарний, добрий, чесний слід по життю. Відзначили випускників школи та призерів олімпіад. Окремим учням ректор УжНУ Володимир Смоланка надіслав запрошення на навчання в закладі на одному із 20 факультетів. Подяку школі та вчителям за належне виховання висловили батьки. На шкільних урочистостях свято для випускників не завершилось. Всі вирушили до центральної площі міста на парад випускників. Цього року участь у ньому взяли більше 400 учнів. Особливою увагою відзначили 37 випускників, 22 з яких отримали золоті медалі та 15 срібні. Нагадали випускникам про те, які надії на них покладають. Ми не маємо розчарувати батьків і вчителів, усіх тих, хто покладає на нас надії, як на молоде покоління, здатне змінити світ на краще. Привітати присутніх вирішили учасники оркестру радості «Ватага». Випускники не могли встояти на місці і вийшли на головну сцену, щоб потанцювати. І, звичайно, після загальних танців час найважливішого та найочікуванішого для кожного випускника – святкового вальсу, до якого учні готувались декілька місяців. Завершили урочистості мукачівським гімном. Наостанок випускники висловили свої побажання один одному. Всім бажаю наснаги в майбутньому, здачі ЗНО всі на 200 і всього найкращого. Насамперед мені би хотілося побажати випускникам знайти себе у подальшому житті і розвиватися. Я дуже радий, що закінчив школу. Це залишиться в моїй пам'яті назавжди. І хочу побажати наступним випускникам, щоб їхнє навчання залишилось в них серцях. Одразу після урочистої частини випускники разом з близькими та рідними вирушили на святкування довгоочікуваного дня.